Представники Черкаської міської організації партії «Опозиційна платформа за життя» продовжують марафон із допомогою черкащанам, які опинилися у скруті. Цього разу з допомогою партійці навідалися до родини, в якій зростає особливий хлопчик. Про це розповіла очільниця черкаських опозиціонерів Юлія Погостінська. Маленький Діма з народження страждає рідкісним генетичним захворюванням позору. У Черкасах таких діток, як він, усього троє.